Це потреба номер один для кожного українця. Подаруйте сину дрон на Миколая. Ми за 70 кілометрів стояли, і нам казали, що от-от зайдуть зараз з Білорусі. Хожу пішки, спілкуюсь з ковальчанами, ковальчани це оцінять. Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про Ковальську громаду, про підсумки її роботи у 2023 році, плани на наступний рік і про допомогу армії. Мені розповість ковальський міський голова Ігор Чайка, який просто зараз у студії. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю, Богдане, і всі наші глядачі. Власне, розпочну із найбільш наболілого – це допомога війську, яка не припиняється фактично із будь-якої громади України, але чомусь, коли я спілкуюся з очільниками громад Волині, вони кажуть, що все ж таки патріотична Волинь допомагає більше. Як із цим у Ковальській громаді? Чи, на вашу думку, протягом цього року вдалося достатньо допомогти всім тим, хто звертався? Це і військові, і безпосередньо цілі підрозділи, і, напевно, волонтери теж так само. Дякую за запитання. Безумовно, ми з перших днів долучилися до справи підтримки наших Збройних сил, Сил оборони. І в 23-й рік у цьому не був виключенням. Ви знаєте, які дискусії велися стосовно так званого військового ПДФО. Але, слава Богу, у нас, у Ковальській громаді, не було з цим проблем, бо з першого дня ми для себе поставили задачу кожну копійку цього ПДФО віддавати для потреб військових. І, власне, так ми і зробили. І всі ті 56 злишком мільйонів, які надійшли у нас по жовтень місяць, ми вже віддали війську. І після того, як Верховна Рада прийняла закон, який цей податок спрямовує вже до державного бюджету, до нас зайшло ще понад 6 мільйонів, і вони автоматично вже також переведені до державного бюджету. Тому, власне, з цим проблем немає. Що власне, ми робили? Я думаю, ми не були винятком і робили те все, що і інші громади. Ми закуповували дрони, те спорядження, яке у нас просили військові. Як це відбувається? Можливо, не всі з наших глядачів розуміють, як це відбувається. Надходить на міську раду запит від відповідної військової частини, де конкретно вказується потреба того чи іншого підрозділу в конкретних якихось речах. Звичайно, коли ми це почали робити, і оскільки ми це робимо публічно, і про кожну свою закупівлю я завжди звітуюся і у себе на сторінці, і на сайті міської ради, то цих звернень надійшло дуже багато. Тут завжди люди уточнюють, чи це звернення безпосередньо там від волинських, від місцевих, ковальських бійців, бригад і так далі, чи це от стосується всіх з усієї України, можуть звернутися до Ковальської міської ради? Звичайно, найбільше звернень надходить від нашої 100-ї бригади територіальної оборони, зокрема, 54-го нашого батальйону, де служать ковальчани, але це не означає, що лише такі звернення ми розглядаємо. Зовсім недавно в мене були хлопці з Авдіївського напрямку. Ну, знаєте, знаючи, що вони зараз тримають, який фронт, яка там загроза, ми не могли їм відмовити. Хоча там, ну, я питав, чи у вас є в підрозділі ковальчани. Там було декілька хлопців, які, на жаль, були поранені. Але це не важливо. Армія – це наша армія, українська армія. І кожен дрон, кожна зарядна станція, радіостанція чи інше обладнання, воно йде для армії, а значить, воно йде для захисту нашої країни. А зараз це проблема номер один. І це потреба номер один для кожного українця. Тому, власне, наша громада, я ж кажу, цим займається, займалась і буде займатися незалежно від того, яким є бюджет нашої громади. Зокрема, якщо вже ви згадали про те, що конкретно ми зараз закуповуємо, то я можу сказати, що на даний момент ми вже розподілили 34 дрони DJI Mavic 3. Із них 4 з тепловізором. Оголошена зараз закупівля на
ще 30 таких дронів, і вже тільки ми побачили, що все-таки з тепловізорами більше потребують. Тому ми зробили акцент саме на таких дронах, хоча вони коштують вдвічі дорожче. Да. Також ми налагодили закупівлю FPV-дронів, вони користуються також попитом, і ми вже 210 таких дронів придбали, і зараз оголошується закупівля ще на 150 звичайних дронів таких і 100 дронів з тепловізорами FPV. Я вас перебив на тому моменті, коли ви продовжували розповідати процедуру, в принципі, як це відбувається. Угу. Зупинились ми на тому, що ви отримуєте заявку від якогось підрозділу, і потім, я так розумію, це тендерні процедури. Безумовно. Оскільки мова йде про бюджетні кошти, то це можливо зробити лише через тендер. Взагалі, ця справа закупівлі, доставки в підрозділи – це дуже складна процедура, і люди про неї не знають. До мене часто говорять, до мене, от я наведу приклад, просто приходить мама перед Миколаєм і каже: «Ігор Леонтійович, подаруйте сину дрон на Миколая». Розумієте, от в людей таке враження, що ми це якби можемо робити настільки вільно. Так от я би хотів зауважити, я стараюсь це довести до наших бійців, я щодня спілкуюсь з людьми, які на фронті, я їм пояснюю процедуру, як це, я їм скидаю зразки листів, які мають бути. І ну, це не так просто, тому що бюрократію ніхто не відміняв, і війна війною, а всі ці формальності мають бути збережені, тому що потім будуть перевірки. Це мова йде про бюджетні кошти, це не волонтерські. Хоча це теж волонтерство, тому що підтримка обороноздатності – ну, це справа держави. А місцеве самоврядування якби побічно до цього дотичне. Але ми всі розуміємо, наскільки зараз немає більше важливіших справ, ніж захист України, тому, власне, ми цим і займаємось. Так от, коли надходить такий запит, відповідно, ми вирішуємо, наскільки ми спроможні його задовольнити, тому що, ну, я розумію, що хлопці по максимуму просять, і ми не завжди, якщо ми бачимо, що надійшло 20 заявок, а коштів у нас маємо обмаль, тому ми стараємося, але ми на кожне звернення стараємося якусь позицію обов'язково закрити. І тоді оголошується тендерна закупівля, ми очікуємо товар, і далі вже рішенням сесії воно передається на військову частину і доправляється туди, звідки прийшов запит. Буквально перед початком нашої розмови стало відомо про те, що Ковальська міська рада закупила більше 50 комплектів рацій, які теж так само поїдуть вже зовсім скоро на схід. І тут в мене виникло питання, як будете виходити на наступний рік, враховуючи, що ПДФО військового вже не буде в бюджеті, попри те, закладено 50 мільйонів власних грошей, так би мовити, громади, чи все ж таки цю суму буде збільшено? Можливо, вдасться якось ще більше допомогти? Тому що поки що я розумію, що те, що буде відправлятися ще цього року, це вже, так би мовити, минулі закупівлі. Так, ви абсолютно праві. Ми отримали зараз понад 50, ну, якщо конкретно, 54 рації, які були закуплені за 1,8 мільйона гривень. Це для потреб нашої 100-ї бригади і також інших там військових частин. От. Стосовно того, що грошей, звичайно, ми поки що на програму передбачили 50 мільйонів, але ця сума буде збільшуватись. Ми це розуміємо, тому що є вільні залишки, і ми так думаю, що ми зверстали так бюджет збалансовано, і він буде теж перевиконуватись. І тому ця сума безумовно буде збільшуватись. Для прикладу, я можу, тут дуже багато дискусій, знаєте, ведеться, що який процент іде на потреби оборони. І чомусь беруть всі загальну цифру бюджету Коваля, який понад мільярд, да, і кажуть, що це всього-навсього 5%. Ну, але тут потрібно трошки розуміти, що таке бюджет,
і куди кошти спрямовуються. І, скоріше, треба порівнювати не з загальним бюджетом, а з бюджетом розвитку. Тобто ті капіталовкладення, які йдуть в розвиток міста. Так от, якщо на наступний рік бюджет розвитку міста – це 61,6 мільйона, то 50 мільйонів на армію – це, ну, співставні цифри, правильно? І це зовсім не 5%, так як пишуть диванні коментатори у фейсбуках, які багато про що можуть писати, не маючи уяви про те, що вони пишуть. Тому я б хотів би, дуже, ми в Ковалі дуже відповідально ставимося до цієї теми, тому що, знаєте, ми розуміємо, ми добре пам'ятаємо 24 лютого, коли ми за 70 кілометрів стояли, і нам казали, що от-от зайдуть зараз з Білорусі ті, хто пізніше, як ми знаємо, пішли через Чорнобиль на Київ. І тому ми не звикли розкидатися словами, цифрами. А все-таки я дуже вдячний і нашій громаді, і депутатам, які завжди зважено підходять до розподілу коштів. І всі ми розуміємо, що, ну, те, що говорять, що всі кошти віддати на армію, ну, це просто нереально, тому що ніхто не може зупинити життя міста навіть в час війни. Тому що місто повинно прибиратися, дітки повинні ходити в школу, лікувати. На все це потрібні кошти. В середньому, наскільки відомо, по Україні в усіх громадах близько там 55% бюджету йде лише на освіту. Тому зрозуміло, що ці кошти не можна, на жаль, виділити на Збройні Сили, тому що мусимо, я так розумію, готувати майбутнє покоління, що... вчити. Абсолютно. Ви праві. У Ковалі це понад 60%, 64 десь приблизно відсотків йде на освіту. І ми не можемо не навчати дітей, ми не можемо не створювати їм безпечні умови для навчання, ми не можемо не платити заробітну плату вчителям, скажімо, нашим дошкільникам. Ми навіть в цей важкий час знайшли змогу доплачувати працівникам наших дошкільних закладів за медогляд, тому що, ну, вони не отримують високі заробітні плати, і для них це важливо. Тобто, ну, знаєте, коли так популістично говорять, що всі гроші на дрони, це не зовсім правильно, тому що, ну, наші бійці воюють за те, щоб Україна розвивалася, за те, щоб міста не припиняли свою життєдіяльність, за те, щоб їхні дітки ходили в школу, мами і тата мали змогу отримати якісь медичні послуги. Тобто, ну, все має бути в балансі. Вже підсумовуючи, напевно, військову тематику, я не можу не запитати про вшанування пам'яті полеглих героїв. У Ковалі зовсім нещодавно встановили такі своєрідні куби із фотографіями, з інформацією про місцевих жителів, які, на жаль, загинули на війні. Чи планує надалі ковальська громада зробити якийсь такий повноцінний і більш стійкий, так би мовити, проект? Можливо, там меморіал чи щось подібне? Звичайно, це дуже така тема щемлива. Ви знаєте, що у Ковалі з першого дня дуже шанобливо проведжають в останню земну дорогу загиблих воїнів. Ми проводимо і громадянську панахіду, і ми завжди супроводжуємо родини загиблих від того дня, коли наші герої повертаються на щиті до Ковеля і до останнього, так би мовити, їхнього земного кроку вже безпосередньо на кладовищі. Спочатку ми зробили таку виставку на бульварі Лесі Українки, де розмістили портрети наших героїв, але, на жаль, їх кількість збільшується, і фактично вже не вистачало там місця, щоб всі були в рівних умовах. Ми вирішили перейти от саме на такі конструкції, як ви кажете, куби. Це дає змогу з чотирьох сторін розмістити портрети і коротку автобіографію наших героїв. Чому, власне, ми до такого формату вдалися? Тому що
Ми хочемо, щоб цю інформацію бачили люди в різних мікрорайонах міста. Тому поки що вони знаходяться в центрі, пізніше вони трошки будуть у більш віддалених районах. Я хочу, щоб всі ковальчани знали, завдяки кому вони можуть жити більш-менш спокійним життям, щоб ми знали своїх героїв, і ми обов'язково будемо їх вшановувати і надалі, так, як це прийнято в Ковалі. Стосовно меморіалу, ви праві, абсолютно, в нас є міський меморіал слави, який ми маємо привести у відповідність до сучасного законодавства, зокрема, про декомунізацію. І для цього ми потрібні отримати дозвіл експертної ради Міністерства культури на демонтаж деяких елементів, які не відповідають сучасному законодавству. Як тільки ми це отримаємо, ми зможемо демонтувати ці елементи і будемо думати над тим, як зробити такий справді меморіал пам'яті. Зокрема, зараз ми там облаштували стелу пам'яті наших героїв, але вона поки що тимчасова також. І, на жаль, там теж уже бракує місця, тому що щотижня майже ми отримуємо сумні звістки з фронту, і буквально на днях ми знову будемо ховати двох наших героїв. І ми обов'язково над цим будемо думати, як це правильно облаштувати, щоб було єдине місце, де ковальчани могли б віддати шану полеглим. Якщо дозволите, повернуся до бюджету наступного року. Ви вже сказали про те, що він досить таки збалансований, і ви намагалися, так би мовити, втиснути в нього все, що можна, для того, щоб забезпечити всіх всім необхідним. Як би ви його назвали? Якого він спрямування 2024? Якщо говорити про пріоритети бюджету, то я би назвав, безумовно, це підтримка Збройних сил, освіта, соціальний захист. Комунальне господарство десь відкладено на задній план, тому що, ну, такий зараз час. Можуть почекати ремонти там, де лише це необхідно буде робити, ми їх будемо робити. І є ще певні теми, які для Ковалі актуальні, зокрема, це, скажімо, водовідведення, скажімо, це реконструкція полігону для сміття і розширення кладовища. Це речі, які теж у нас в пріоритеті. Тому, як ми вже сказали з вами, що на підтримку військових частин, Збройних сил, Сил оборони ми передбачили в програмі як мінімум 50 мільйонів. Освіта – це майже півмільярда гривень. І я хочу сказати, що ковальські освітяни отримують все те, що вони заробляють, незважаючи на те, що обсяг державної субвенції Коваль недоотримує вже другий рік. І ми дофінансовуємося з міського бюджету. І доплату за престижність, і преміальні ми платимо. Тобто я хочу, щоб освіта, ковальська освіта, яка має дуже хороші традиції і досягнення, щоб вона зберігала свій рівень. Тому що ми розуміємо, що українці – це освічена нація. І саме це нас вирізняє від нашого ворога. Одним з аспектів ви назвали соціальну сферу, на яку буде спрямований бюджет. Чи можете детальніше тут розказати, що саме? Ну, по-перше, ми беремо на себе зобов'язання достойно провести наших героїв. Ми допомагаємо і з ритуальними послугами, і з послугами транспортними, які необхідно для поховань наших героїв. Також в місті діють багато соціальних програм, які для підтримки малозабезпечених, багатодітних сімей. Всі вони продовжують діяти, незважаючи на те, що, можливо, не такий фінансовий ресурс ми маємо на сьогодні, який би ми хотіли мати. Але, тим не менше, вони будуть діяти. І, так, по пам'яті, я вам скажу, десь близько 40 мільйонів саме йде на соціальну сферу, на виконання заходів, які ми передбачили в програмах соціального забезпечення. І про реконструкцію полігону теж дозвольте уточнити, тому що, спілкуючись із вашим заступником, ми говорили про те, що Коваль буде прямувати і до певних екологічних проєктів.
можливо, щось буде пов'язано в майбутньому зі сміттєвим полігоном і в плані там чи переробки, чи сортування сміття? Чи поки що, знову ж таки, із питань бюджету це не на часі? Можливо, як варіант вирішення цього питання саме за кошти бюджету, це і не на часі. Але ми працюємо з нашими західними партнерами. Зокрема, я хотів би відзначити дуже активну нашу співпрацю з містом, з нашим новим німецьким містом-партнером Saarbrücken. До речі, це перше місто, яке більше за Ковель втричі. І для того, щоб стати партнером Saarbrücken, ми виграли конкуренцію у Луцька і Івано-Франківська. Очевидно, через те, що ми більше цього хотіли. І вони все-таки наважились, незважаючи на те, що ми якби різної вагової категорії, да, бюджети в нас різні, вони все-таки наважились співпрацювати з нами. І для нас це дуже важливо. І саме зараз ми реалізовуємо з ними проєкт через урядову структуру GIZ німецьку. Вони підбирають нам спеціаліста, проєктного менеджера, який буде займатися саме проєктом. І першу задачу, яку я поставлю цьому менеджеру, буде саме реконструкція нашого полігону і взагалі напрацювання тієї програми, як правильно поводитись з відходами. Звичайно, я був в Saarbrücken і знаю, що нам ще далеко до їхніх стандартів, да, оскільки в них більше 90% відходів взагалі не потрапляють на сміттєзвалище, а у нас лише імітація сортування на даний момент. І плюс все це сміттєзвалище вже давно захаращене сміттям і потребує розширення. І тому їхній досвід для нас дуже важливий. Буквально на днях я отримав лист, де вони просять нас вказати об'єми сміття, наші бачення того, як це треба робити. І вони готові напрацьовувати нам дорожню карту для того, щоб рухатись в цьому напрямку. І я дуже вірю, що з їхньою допомогою ми якось зможемо зрушити це питання. Окрім того, співпраця з Saarbrücken вже дала свої результати в плані техніки, якщо я не помиляюсь, там частково була виділена для міста. А загалом подібні співпраці з європейськими містами, чи дають вони можливість залучати до міського бюджету Ковеля якісь додаткові кошти на розвиток там проєктів, на які, на жаль, не передбачений бюджет? Я таку задачу ставлю, щоб, знаєте, Коваль має досить широкий спектр міжнародного співробітництва. У нас багато міст-партнерів і в Польщі, і в Литві, і в Німеччині. Але до останнього часу це були традиційні обміни делегаціями, культурні обміни, там, спортивні. Все це, звичайно, добре, тому що в плані людських контактів це також безцінно. Але от в плані розвитку якихось і реалізації якихось інфраструктурних проєктів, то фактично, крім того, що ми побудували транскордонний центр імені гетьманів Ружинських по проєкту Польща-Білорусь, тоді ще Білорусь і Україна, фактично і нема чим більше похвалитися. І тому зараз оці напрацювання, які ми маємо, і в плані техніки, як ви вже сказали, німецькі міста і Барзенхаузен, і Saarbrücken поставили нам, я так можу на швиденько перерахувати, це новенький Ford Transit. Зараз на черзі до нас заходить 18-тонний кран, самосвал МАН 2023 року. Тобто це техніка не просто сучасна, це фактично нова техніка, яка буде слугувати нашим підприємствам комунальним. Я вважаю, що це абсолютно нормальний варіант партнерства, і ми його будемо надалі розвивати. Я вже не кажу про те, що вони традиційно дають нам пожежні машини. Да, звичайно, вони не нові, але наші спеціалісти оцінюють їх дуже високо, тому що це відома німецька надійність і техніка навіть 2000-х років початку чи кінця 90-х, вона ще може переїздити нашу нову, не нашу, а скажімо там якусь виробництво країни СНД чи Китаю, спокійно може перебігати, так би мовити.
Тому я дуже великі сподівання покладаю на це партнерство. Я просто бачу, як вони хочуть нам допомогти, тому що вони постійно дзвонять, питають. Вони нам допомагали і не просто гуманітарними вантажами, да, а саме от вони шукають такі проекти, які б давали розвиток всьому місту, інфраструктурі, транспорту, комунальним підприємствам. І це мене просто радує і надихає. Я в плані бюджету ще хотів би уточнити щодо того, що довелося відмовитися, на жаль, від ремонту дворів. Але для вас особисто це була обіцянка для громадян, дана ще перед тим, як вас обрали міським головою. Зі зрозумілих причин на це немає коштів, але як ви все ж таки будете вирішувати це питання, вирішувати цю обіцянку? Дійсно, ви праві. В своїй передвиборчій програмі я робив акцент саме на ремонтах дворів, тому що якщо хтось буває в Ковалі і заходить в наші двори, вони мають непривабливий вигляд, багато з них. І ми розпочали з інвентаризації таких дворів. І коли ми почали в 2021 році, зробили 6 прибудинкових територій, капітальні ремонти 6 прибудинкових територій, при тому, що раніше за 30 років таких територій було зроблено лише 10, то ми зрозуміли, що є дуже великий попит на такі роботи. І в нашому реєстрі вже, напевно, до 100 дворів, які потребують того чи іншого ремонту. Можливо, на черзі, так. Да. На 15 вже розроблена документація. І цю програму ми б розвивали і надалі, але, на жаль, втрутилася війна. І ми розуміємо, що це зараз не на часі. Тому ми, скажімо, зробили поточним ремонтом 4 дворових території. І надалі, от на 24-й рік, ми такі роботи призупинимо, тому що, я кажу, зараз пріоритет номер один – це підтримка Збройних сил. І саме на останній сесії ми, хоча там планували прибудинкову територію по Міцкевича 3 зробити, ми зразу з депутатами порадилися, і ці 3 мільйони, які ми планували, перекинули на програму підтримки Збройних сил. От. І фактично, поки що ми ставимо цю програму на паузу, але я точно знаю, що це затребувана тема, тому що, як я і казав, з чого починається Коваль для жителя багатоповерхівки? Коли він відкриває двері своєї квартири, він вступає в під'їзд, сходи, під'їзд, який вони мають вигляд. Виходить на подвір'я, а там неможливо пройти, там одні ями, розумієте? І це перше знайомство його зранку з Ковалем. І я хотів би, щоб воно було більш радісним, скажімо, і принаймні не таким небезпечним, тому що ходити по таких дворах іноді реально небезпечно, особливо старшим людям, літнім людям. Тому ця тема, я хоча її передбачав до виборів, не знаючи ще реальної ситуації, так як споживач, я ходив по місту, бачив, що це дійсно проблема для Коваля. Ми її не далеку шухляду відкладаємо, а просто ставимо на паузу у зв'язку з... Але після перемоги ми обов'язково повернемося до реалізації цієї програми. Я переконаний, що ковальчани це оцінять. Не можу не запитати і про якісь поточні ремонти, які можуть потребувати вулиці загального користування. Це і дороги, і тротуари. Чи тут так само все ж таки від них відмовитися, чи доведеться щось робити? Як я вже сказав, бюджет розвитку у нас 61,6 мільйона. І ці видатки, капітальні видатки, які ми передбачили бюджету розвитку, стосуються лише нагальних питань ремонтів, водовідведення. І, скажімо, тих проєктів, які ми почали, але ще не завершили. От деколи до мене дзвонять люди і кажуть, що ви там по другому разу вже ремонтуєте одну ту саму вулицю. Суть в тому, що коли проєкт передбачає декілька шарів асфальту, то їх треба по технології дотримуватися. А людям здається, що це просто їздить асфальт, укладає асфальт, якби не потрібно. Є такі нюанси. Тому я кажу, що ми будемо
І ще, все взаємозв'язано. Знаєте, коли в нас мережі рвались, особливо вода і вона по 10 дзвінків було на гарячу лінію, проте по пориви водогонів. То, скажімо, після того, як їх зроблять, ну, там мусово поправляти дорогу, тому що, ну, ви знаєте, наскільки непривабливо виглядають вулиці, де і просто... Законодавством, наскільки мені відомо, передбачено. Передбачено, але, на жаль, ще наші комунальники не зовсім відповідально до цього ставляться, і тому, власне, потрібно переходити на зовсім інший рівень культури. Не просто зробив свою роботу, закидав що-небудь... пісок там чи щебню навіс і поїхав. А треба відновити покриття так, яким воно було, принаймні, щоб не було гірше. І в цьому напрямку ми продовжуємо. Тому певні кошти на поточні ремонти ми все-таки закладаємо і будемо їх робити, тому що, от, наприклад, зараз, якщо взяти вулицю Косачів, вона вся повністю порита, тому що там тягнулася і теплотраса до нового будинку для внутрішньопереміщених осіб, які ми побудували на кошти Північної екологічної корпорації НЕФКО. І далі там водоканал прокладав мережі, замінював залізничні мережі водопостачання на наші комунальні. І, звичайно, в наступному році ця вулиця потребує відновлення, і вона буде робитися, тому що не може центр міста мати такий непривабливий вигляд, який він от на даний момент має. Скільки людей, стільки думок. Якщо погортати соціальні мережі, то, говорячи про відкритість Ковельської міської ради до громадян, звісно, є різна позиція. Хтось вважає, що Ковельська міська рада достатньо відкрита для людей, а інші ж навпаки. Як ви вважаєте, чи є достатньо ваша робота, ваших колег доступною, відкритою для ковальчан? Я думаю, що, принаймні, я за себе можу сказати, що я абсолютно відкритий. Я як до того, як вступити на цю посаду, хожу пішки, спілкуюсь з ковальчанами, так і до цього часу це роблю. І мені це подобається. Я можу навіть запізнитися на роботу через те, що мене перестрівають люди і там доводять мені деякі проблеми. Всі знають, що я приймаю не лише в день прийому офіційний, це перший понеділок кожного місяця, а в будь-який час. Якщо я знаходжусь в кабінеті і прийшла людина, я відкладаю всі справи і вислуховую її. Тому тут в плані відкритості мені здається, що я виконую те, що обіцяв. Ще один такий приклад. Ми обіцяли зробити гарячу лінію Ковельської міської голови. Зараз уже складно уявити життя без неї, тому що там дзвонять не тільки з приводу того, щоб зняти, скажімо, якогось котика, який заліз на дерево, там, чи поздоровити якусь бабусю. Ну, там іноді такі кумедні бувають звернення. Тобто це стало вже невід'ємною частиною нашої роботи. Ми обіцяли, що там будуть не лише телефонні дзвінки, а електронні звернення. І ми це зробили. Зараз поки що воно працює в тестовому варіанті. Але кожен ковальчан може відправити електронне повідомлення, прикріпити, скажімо, якесь фото і локацію тої проблеми, про яку він повідомляє. І все це буде перенаправлятися комунальним службам. Ну, тобто те, що в нормальних містах давно вже працює. Я думаю, в Луцьку це працює давно і зарекомендувало себе. Це на сайті Ковельської міської ради, так, правильно? Так. Я розумію, можна залишити відповідну заявку. А про що люди вас зазвичай запитують? І на особистих зустрічах, про які ви говорите, і от перестрівши на вулиці? Ну, різні запитання. Є люди, яких я знаю там енну кількість років, вони просто питають, як справи, там, як мама, як тато, як ще хтось з знайомих, спільних. А є люди, які знають, що я, скажімо, йду на роботу там і хочуть, не встигли на прийом, вони озвучують свою проблему, я тоді це нотую і одразу на оперативці озвучуємо це, думаємо, як з цим справитись. Тобто, ну, чим відрізняється місцева влада від, скажімо, центральної? Що це найближча все-таки влада до людей. Оце плече, відстань від громадянина до
суб'єкта владних повноважень найменша тут. Тому що, я ж кажу, всі знають, якщо не тебе особисто, то когось із твоїх знайомих, друзів, і вони можуть безпосередньо озвучити цю проблему і якнайшвидше отримати відповідь. Не обов'язково чекати там зазначену енну кількість днів, яка потребує бюрократично для відповіді на заяви і звернення громадян. Ви вже сьогодні згадували в нашій розмові про диванних коментаторів. Їх, на жаль, багато зазвичай під різними дописами. Чи відповідаєте ви ось людям в соціальних мережах? Чи маєте таку можливість? Іноді я відповідаю, якщо це я бачу, що це реальна людина. Бо знаєте, от інколи кажуть там, що пишуть в соціальних мережах. Ну, соціальні мережі – це таке середовище, де до цього часу спілкуються Джордж Буш старший і Бен Ладен, да, які вже давно немає, але вони до сих пір там спілкуються. Тому з такими людьми немає сенсу розмовляти. А якщо ця людина реальна, якщо я її знаю, я стараюсь по мірі можливості, або принаймні говорю помічникам, щоб вони відписали, що там, чи вони прохають про зустріч, скажімо, чи там якусь проблему, що ми занотували, так-то відреагували. Це дуже, для мене, як для журналіста, це дуже цінно, тому що я розумію, як відбувається комунікація. Ну, і за ті 30 років, які я попрацював в Ковалі, немає такого колективу, де я не бував і де б мене не знали. Я стараюся залишатись таким же відкритим і доступним, як і раніше. Я думаю, що від цього виграють всі, і громадяни, і я сам, як очільник міста. Пропоную ще в питанні відкритості обговорити декларацію, тому що коли їх знову відкрили, вони стали доступними, знову медіа почали розглядати кожного держслужбовця на те, що він має, що, можливо, нового набув. І ось, власне, розглядаючи вашу декларацію, медіа писали про те, що у вас є декілька квартир, декілька земельних ділянок. Чи це нова нерухомість, чи це те, що і було раніше? Я розумію увагу, скажімо, медіа до цих проблем, але просто, коли люди претендують на якісь, там, скажімо, чи розслідування, то бажано брати не останній рік, да, коли вони відкрили, 22-й рік, а бажано подивитися, там, скажімо, за 19-й рік, за 20-й рік. І тоді набагато речей стане більш зрозумілим. Ви на увазі порівняти? Так, порівняти, тому що вся ця нерухомість, за винятком того, що моя дружина отримала в спадщину після смерті її мами, моєї тещі, там ці земельні ділянки, там паї, скажімо, і земельна ділянка в Ковалі, і квартира, яку вона отримала. Ну, це спадщина, тут ніхто не може. Просто, розумієте, коли отримуєш доступ до декларації, то там закриті ці персональні дані. І це може здатися, що це щось таке набуте, так би мовити, за час перебування на посаді. Але я, знаєте, спеціально зробив допис в Фейсбуці, де все пояснив. Ну, для прикладу, я скажу, що я декларую з 2006 року, тому що коли я перейшов на посаду власного кореспондента Волинської обласної державної телерадіокомпанії, там теж був обов'язок декларування. Щоправда, це були паперові декларації, але ми кожного року їх декларували, здавали в сейф, вони тримали. Потім, коли було запроваджено електронне декларування, так що ці квартири декларуються з моменту їх, це було задовго до того, як я став на посаді. І я вже пояснював, як склалася моя доля, що я своє, так би мовити, життя бачу в тій оселі, де я виріс, а я виріс в квартирі моєї бабусі, в тому будинку, який будував мій дід. Ну, чомусь от я вирішив там жити, і мені це подобається. Я пам'ятаю з дитинства цей дворик, парк, який напроти. І тому, власне, всі ці, так би мовити, квартири – це бабусина. Те ще, яка після переїзду з Любомля, і вони продали свій будинок, купили спеціально в цьому будинку квартири. І ми там з дружиною живемо. От, власне, все моє, так би мовити, нерухомість. І я не дарма там в дописі зазначив, запросив в гості тих коментаторів, які дуже... Так, до речі, ніхто і не прийшов, бо там було обов'язково умова вибачитись за ті пости, які вони
писали. Бо якби я цього не зробив, цю примітку, то я сподіваюся, що я би гостей приймав ще до цього часу. Далі пропоную поговорити про розвиток Ковальської громади вже в майбутньому. Ковальське медичне територіальне об'єднання, воно останніми роками було постійно на слуху, тому що там робили і якісь унікальні операції, з'являлися нові лікарі, нові відділення, оновлення, в принципі, було і обладнання, і всього іншого. Чи продовжити це надалі? Чи знову ж таки знайдеться на це кошти? Ви праві, наша медицина, як для статусу районної лікарні, да, який вона мала, піднялась на досить високий щабель, і наше завдання підтримувати, принаймні, робити так, щоб ця планка не опускалась. Хоча зараз це важко робити, але ми, тим не менше, знаходимо спільну мову з адміністрацією міськрайонного територіального медичного об'єднання і разом спільно вирішуємо ті завдання, які будуть слугувати і розвитку медицини, і покращенню медичних послуг для наших громадян. Зокрема, в 2021 році ми з міського бюджету дофінансували реконструкцію приймального відділення. Це шикарне відділення. Дійсно, коли ти заходиш, ну, перше враження від того, від лікарні, це приймальне відділення. І коли ти заходиш і бачиш, якого рівня воно в Ковалі, ти розумієш, що тут тобі можуть надати фахову допомогу. Так само ми далі рухаємося в плані придбання сучасного медичного обладнання, яке допоможе надавати якісні діагностичні, скажімо, послуги. Ви знаєте, дуже багато дискусій точиться стосовно комунальної техніки. Зокрема, в нас в нашій лікарні є, скажімо, приватна техніка, ну, комп'ютерний томограф, магнітно-резонансний томограф, які орендують в нас просто площі. І є комунальний, був лише комунальний КТ. І за направленням лікаря можна було отримати безкоштовну послугу КТ на нашому комунальному обладнанні і за кошти, за власні кошти у приватника. Да? І я хочу повідомити ковальчанам, що наше медичне об'єднання взяло участь в проєкті і виграло право отримати новий магнітно-резонансний томограф, надсучасний. Наскільки мені говорив Валентин Степанович Вітер, наш генеральний директор нашого МТМО, це буде один з найсучасніших, ну, в області, це точно. З прекрасною роздільною здатністю, з характеристиками. І зараз ми ставимо собі завдання за рахунок місцевого бюджету зробити приміщення, де ми його розмістимо і де, власне, будуть надаватися ці, будуть проводитися ці обстеження і зможе діагностика, де буде проводитись. Тому от в такому плані ми і далі працюємо. Завдання своє, тут я хотів би згадати гарним словом і попередника Валентина Степановича Олега Самчука, який тепер розвиває медицину у Львові. Він багато зробив, і попередники в нашій в міській раді. І ці традиції ми маємо продовжувати і розвивати, тому що, ну, медицина – це одна з тих галузей, яка також у нашому пріоритеті. Також буквально в грудні відкрили нову амбулаторію в одному з великих мікрорайонів Ковеля. Чи будете так само в цьому напрямку рухатися, аби ось медицина була якомога ближче до людей? Ви праві, це наша стратегія, щоб у кожному мікрорайоні міста була амбулаторія сучасна, і ми це робимо. Такі амбулаторії з'явилися в наших центрах старостинських округів, в Білині, Тойкуті, в Зеленій. Тепер ми відкрили нещодавно амбулаторію на вулиці Володимира Кияна, це віддалений район, але тим не менше він досить перспективний, тому що саме там ми будемо будувати п'ятиповерховий будинок для внутрішньопереміщених осіб. І в перспективі в нас там зарезервовано 20 гектарів землі, які ми плануємо віддати під будівництво житла для наших воїнів. Тому що ми розуміємо, що це буде теж проблема. І коли просто роздавати
земельні ділянки ми ніколи її в житті не вирішимо. А за рахунок багатоповерхового будівництва ми можемо забезпечити більшу кількість наших захисників житлом, а вони цього точно потребують. Стосовно цієї амбулаторії, це, ну, будь ласка, запрошую вас самим переконатися, що це досить просторе, комфортне приміщення, де людям буде зручно. І це прекрасно, коли є можливість наїхати, скажімо, в центральну поліклініку, яка завжди переповнена, де завжди там якісь черги, і ви не зовсім можете з часом своїм якби розпоряджатися, тому що ви підлаштовуєтесь під лікаря. Саме ми в цьому плані і будемо розвиватися. У нас є ще один заклад, який належить обласній раді. Я мова про колишню залізничну лікарню. І я теж думаю, що ми повинні якось спільно його розвивати. І один з варіантів – це також в його приміщеннях, щоб була амбулаторія, яка б давала можливість залізничникам і людям, які живуть в мікрорайоні Коваля-2, отримувати послугу саме по місцю проживання. І ми будемо над цим працювати. Ще одне важливе питання, яке, на жаль, постало 24 лютого минулого року – це будівництво укриттів. І в Ковалі, наскільки мені відомо, це не припиняється і досі, і ще є в планах додаткові укриття. Де ще потрібно їх зробити, де ще не встигли? З перших днів після 24 лютого ця проблема постала кардинально. І для початку ми облаштовували найпростіші укриття в наших дошкільних закладах, в підвалах. Да. Це були підвали, які інколи туди неможливо було просто зайти, тому що там стояла по пояс вода і потрібно було одягати рибацькі чоботи, аби просто потрапити туди. Але поступово ми їх вичищали, реконструювали, прилаштовували під найпростіше укриття. Да, можливо, не скрізь там є, скажімо, вимоги по вентиляції, да, але ми це зараз виправляємо. Але свою функцію вони вже відпрацювали. Бо Коваль першим, напевно, на Волині, хто навіть в 22-му році провів і таборування дітей, і наші дітки пішли в дитсадок, тому що ми забезпечили найпростіше укриття. І цю роботу ми продовжуємо і в 23-му році на території міста збудовано прекрасне укриття на території 8-ї школи. Я, до речі, теж можу сказати, що це одне з найкращих в області укриття. Це була реконструкція старого тиру радянського ще. І нам вдалося відносно за невеликі кошти, там трохи більше 5 мільйонів, виконати величезний обсяг робіт. І сьогодні діти цієї школи, а ми, нагадаю, об'єднали і 8-ю, і 5-ту школу, яка була поруч, зараз це один ліцей спільний, який називається «Оберіг». Він має прекрасне укриття. Зараз завершилось уже будівництво укриття в 2-й школі, це район 2-го Коваля. Там теж підрядник попрацював і виконав всі об'єми робіт. Будується найбільше в області укриття на 800 місць. Це наша найбільша школа в Ковалі, ліцей номер 1. Це там понад 1300 учнів і укриття на 800 людей, на яку ми, до речі, отримали і державну субвенцію. І незважаючи на всі перипетії, ну, хоча ми отримали її лише в вересні, ми все-таки практично освоїли ці кошти. І ця робота буде продовжуватись. На черзі будівництво укриттів в наших старостинських округах. Це Зелена, Тойкут. От. І ще без укриттів є лише наша 9-та школа Ковальська. Також вже напрацьовано проєкт, і цю роботу ми будемо продовжувати, тому що безпека дітей – це безумовний пріоритет. В селах громади укриття, там, де ви говорили, що будете будувати, це так само при школах, чи це для всього населення? Це в основному при школах, так. Да, при школах, да. І про майбутнє Коваля теж так само, зовсім
Нещодавно було оголошено конкурс на логотип міста. Є декілька варіантів того, яким він може бути. Я пропоную нам із вами ще раз їх переглянути, аби познайомитися. Ось є такі три варіанти. І найперше питання до вас. Який вам найбільше подобається? Чи про це ще рано говорити? Ну, якщо чесно, я поки що не думав над цим. Я бачу, що тут основні наші, так би мовити, символи збережені. Це і герб Коваля, прапор, скажімо, бачу там от вокзал, будівля вокзалу. Ну, тобто, це те, що відоме про Коваль всім, хто хоч раз чув назву нашого міста. Я думаю, що громада сама вибере, проголосують, за які логотип проголосують, такі ми і затвердимо. А щодо майбутнього, то, звичайно, я би перш за все хотів би, щоб якнайшвидше настала перемога, і ми повернулися до звичного життя, і Коваль зміг би реалізувати той величезний потенціал, який він має завдяки своєму вигідному географічному розташуванню, завдяки транспортному коридору, який проходить через Коваль. Це мається на увазі і залізниця, і траса Н-07. Ну, повірте, це треба обов'язково реалізувати. І саме мене радує, що зараз дуже багато, вже ми маємо як мінімум три проекти, які пов'язані з розвитком вузької колії, з відновленням цієї колії, і сюди активно включилися і приватні інвестори, і я думаю, що ми зможемо переконати державу, щоб вона також включила свій ресурс, тому що всі можуть зауважити, що від Києва до Варшави і Берліна це прямий шлях тільки через Коваль. І тому зараз на останній сесії ми дали дозвіл релокованому підприємству з Харкова, які працюють на колишніх території заводу «Сільмаш», відновлювати вузьку колію. Вони там хочуть зробити технопарк. Дай Бог, щоб це вдалося. І в них є плани, вже є інвестор, який готовий там працювати і створити такий невеличкий завод, як нам сказали, на 50 робочих місць, який буде займатися крупногабаритною збиранням вагонів для нашої залізниці. Тема така дуже актуальна. Дай Бог, щоб це сталося. Крім того, ми зарезервували багато землі. І ми хочемо створити такий хаб, логістичний центр. І сподіваємось, коли ми оголосимо конкурс, то право оренди тут будуть змагатися не лише місцеві підприємці, а й у нас є зацікавлення навіть з боку зарубіжних інвесторів. І я думаю, що переможе той, хто найбільше прагнутиме саме реалізувати цей потенціал Коваля. Колись, спілкуючись із вами ще з самого початку, коли ви стали міським головою, ми говорили про те, що потрібно трішки десь там змінювати ідею з тим, що Коваль – це місто залізничників, на щось інакше. Але зараз я бачу, що все ж таки наше сьогодення перенаправляє Коваль все ж знову ж до того, що це можливість залізничного контакту з Європою, логістичного хабу для всієї України і так далі. Чи бачите ви, як зараз вже тривалий час міський голова, в тому, що це і може бути хорошою перспективою для громади? Безумовно. Безумовно, тому що ці можливості до цього часу не сповна використовувалися. І тут мова йде не лише про перевезення вантажів, яке стало актуальним через, ви знаєте, через блокаду портів, через те, що по воді зараз складно це робити, не кажучи вже про повітря, про повітряні коридори. Да? Тому в цьому перспектива, і ми обов'язково переконаємо інвесторів, що Коваль – це відкрите місто, де їх чекають, де їхні інвестиції будуть затребувані і сповна будуть давати не лише прибуток їм, а й давати розвиток нашому місту, на яке він заслуговує. Я дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову, що відповіли на всі мої запитання. Вам бажаю успішної реалізації всіх проєктів, про які ми з вами говорили. Ну і, звісно,
успіхів у тій поточній роботі, в тому числі із коментаторами. Дякую вам за можливість поспілкуватися, за запитання. Я намагаюся завжди бути відвертим, відкритим і кажу, завжди використовую можливості таких майданчиків комунікаційних для того, щоб донести свої думки, якісь своє бачення, для того, щоб люди розуміли, які процеси відбуваються в Ковалі, які його перспективні плани і над чим ми працюємо в плані поточної роботи. Дякую вам. Дякую і вам. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Нагадаю, що гостем студії «Актуально» був ковальський міський голова Ігор Чайка. Якщо ж у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.